Спочатку і не віриться, що з оцих різних шматочків тканини можна створити, наприклад, цільний предмет гардеробу. Однак Анастасія Шинкович каже, головне знати принципи техніки квілтінгу. Техніка квілтінг, вона полягає в тому, що в процесі шиття немає однієї якоїсь стандартної тканини, яку ви вибрали одразу, а ви вибираєте різних клаптиків, шматків, і їх поєднуєте в одну якусь композицію. Це пано, я його робила колись, щоб почепити на стіну. Це був шарф, це був светр. Це теж був светр, це просто була якась тканина, власне, квадратики, трикутнички, і з цього вийшов якийсь невеличкий узор. Починала Буковинка зі створення сумок. Це, наприклад, сумка зшита з наволочки для подушки, потім залишки з тканини, з якої мама шила пальто. Тут теж якась була спідниця, здається. Ну, а це просто якийсь ремінь, який теж на секунді знайшла. До виробів доньки приглянулася і Вікторія, яка вже 25 років шиє одяг. Квілтінг надихнув її до створення колекції сучасних світшотів. Почала просто з трьох нитки на флісі, були замовлення в мене. І залишалися лоскутики, шкода їх викинути. Назбиралося в мене досить їх багатенько з різних кольорів. І так у мене створилася колекція моя. На одному диханні ту колекцію створила, можна сказати, за лічені дні. Починати перші спроби створення одягу у техніці квілтінг потрібно, розуміючи, які тканини між собою поєднуються, каже чернівчанка. Може це бути принт і однотонка, але однієї тієї ж структури. Я би не поєднувала, наприклад, валяну шерсть з хлопчатобумажною тканиною в клаптиковому шитті, тому що щільність однієї і щільність іншої відрізняється, і виріб не буде мати тієї форми, яку би ми хотіли бачити. Важливим етапом є підбір кольорів та викладення візерунку з різних тканин. Якщо це панно, то ми вирізаємо фігури. Прості геометричні фігури, типу квадратів, трикутників. В хаосі все одно потрібно знайти якусь гармонію, за яку око буде чіплятися. Тому простіше і краще завжди вибрати якусь конкретну форму, на яку ви орієнтуєтесь. Наприклад, от зробимо в вигляді, там, допустимо, хреста. Я клаптик за клаптиком пришиваю, і це в мене займе, якщо, допустимо, до кінця цієї тканини, то, ну, так кілька годин. Квілтінг дозволяє розкрити в собі креатив і творчість, адже кількість ідей при створенні виробів у цій техніці незліченна.